Штати тиснуть на Китай, щоб той натиснув на КНДР, щоб КНДР зупинила відправку військ до Росії. При цьому, знову ж таки, різні західні медіа говорять про те, що або військові КНДР вже знаходяться за 50 кілометрів від України, або ж вони знаходяться вже на території України, або ж, відповідно, вже не сьогодні-завтра ми їх, може, побачимо в українському полоні. Давайте розбиратися з тим, де зараз знаходяться військові КНДР, наскільки вони, власне, можуть бути для нас проблемою, чи і без них проблем у нас вистачає. Давайте долучимо до нашого ефіру радника глави ВСУ президента, пан Михайло Подоляк з нами на зв'язку. Пане Михайло, я вас вітаю. Вітаю, вітаю вас. Пане Михайле, то що там з військами КНДР? Це вже можна вважати ескалацією, чи не можна вважати ескалацією? Тому що правозахисники і ті, хто пишуть юридичні документи, говорять про те, що це прецедент, коли третя країна вступає у війну, і, відповідно, так може зробити будь-хто, хто вирішить направити свої війська до Росії, просто підписавши з нею відповідний документ. А ми від наших партнерів ще й досі чуємо головне, щоб не було ескалації. Ну, безумовно, Україна швидко у ескалації. Це ж Україна починала війну, це ж Україна атакувала іншу країну, це ж Україна атакує цивільне населення. Безумовно, ескалація тільки від України. Чудесно просто. Але давайте почнемо з іншого. Ви сказали, будемо тиснути на Північну Корею, ну, мається на увазі наші партнери, будемо тиснути на Північну Корею, щоб вона не відправляла свої війська. І я розумію, що є великий пласт наївної культури, да? Я просто не розумію, чи можуть люди в там в свідомому стані оце все говорити публічно. Ну, це ж якась просто дивна історія. Вона говорить про психічні стани відповідних людей, які це говорять. Ну, це що таке? Ну, дивіться, Північна Корея – фундаментальна країна, яка постійно існує під санкціями, яка не має ніяких відносин з глобальним світом як таким. Вона не має там торгівельних опцій, немає якихось там культурних обмінів. Це країна мілітарна, вона заточена тільки під ведення війни. Сьогодні під парасолькою Росії вона може реалізувати те, заради чого вона була створена як країна. Тобто вони можуть безпосередньо прийняти участь у війні, накопичити досвіду, потім масштабувати цю війну на інший регіон. Які впливи можуть бути, які аргументи можуть бути? Треба дати їм ядерні технології, щоб вони перестали. Це як з Іраном були. Знаєте, мені подобається оцей, давайте ми підпишемо угоду. Угоду, яка гарантує на Близькому Сході порядок. Це було там 15 років тому, з Іраном таку угоду підписали. Давайте ми підпишемо угоду з Російською Федерацією і, в принципі, домовимось про те, що буде сталий мир у Європі. Ну, це ж маячня. А якщо ми говоримо про Північну Корею, це взагалі говорить про те, що люди неадекватно сприймають те, що відбувається. Північна Корея не буде реагувати ні на які дипломатичні тиски, ні на які торгівельні ембарго. В неї нічого немає, окрім війни, окрім військового інструменту. І тому, безумовно, вони сьогодні просто щасливі. Тому що мають можливість, дивіться, перше, проявити свою мілітарну суб'єктність, максимально агресивну. Друге, придбати величезний обсяг досвіду. Третє, прийняти безпосередню участь у різанині, заради чого вони цю армію в 6,5 мільйонів тримають. Четверте, вони отримали гарантовану парасольку, ще раз говорю, Російської Федерації, яка буде платити гроші Північній Кореї, яка буде давати технології і яка безпосередньо прийме участь у війні на Корейському півострові. Тобто, про що хтось хоче розмовляти з Північною Кореєю? Мало того, що хочуть розмовляти з Росією, яка обнулила просто репутацію міжнародного права і обнулила репутацію країн, які придумали це міжнародне право. Так вони ще хочуть тепер поговорити з Північною Кореєю. Анекдотично це все виглядає. Тепер інше. І ви затронули дуже-дуже небезпечно, але вкрай важливу частину. От що зараз відбувається? Північна Корея передає свої війська Росії. Немає різниці, яка буде кількість. Поки що є дані розвідки нашої південно-корейської, що це буде 12-15 тисяч. Не зовсім зрозуміло, які саме це будуть. Там зрозуміло, що це будуть офіцерський склад, який має там придбати досвід з точки зору злагодження, як мають працювати ті чи інші частини на полі бою. Це можуть бути вузькоспеціалізовані спеціалісти, артилерія, дрони і так далі, і тому подібне. Це може бути там частково спецназ, може бути там мобілізований якийсь компонент. Подивимось. Вони сьогодні знаходяться на території Російської Федерації, безпосередньо біля зони ведення бойових дій, безпосередньо в Курській області. Про це говорить президент України. Побачимо, як будуть далі події. Я думаю, що це достатньо швидко, що будуть вже безпосередні боєзіткнення з цією частиною російської армії. Але що важливо, от про що ви сказали? От дивіться, зараз такі країни, як Іран,
Сирія, інші країни дивляться на те, що, наприклад, можна прийняти безпосередню участь у війні на іншій території і не нести за це юридичної, фізичної, фінансової відповідальності. І вони будуть приймати участь у війні, конфлікт буде глобалізований, вони будуть сприймати бойові дії на територію сходу України, сходу Європи, будуть сприймати як полігон безпосередньо, де можна пройти певні, отримати певні навички, пройти певне злагодження і ефективно це все використовувати в своїх регіонах. Перед цим вони будуть вбивати цивільне населення України, вони будуть активно атакувати наші з вами міста і так далі. І наші партнери роблять вигляд, що всього цього не розуміють, що треба подумати про те, щоб не було ескалації, як ви говорите. А що таке ескалація в їх свідомості? В їх свідомості ескалація – це три частини. Перше – це якщо Україна буде суворо дотримуватись правил ведення війни і міжнародного права. Це означає, що Україна, якщо вона буде цього дотримуватись, буде наносити удари по військовій інфраструктурі і логістиці на території країни-агресора, це буде ескалація. Друге, що Україна буде використовувати різноманітну зброю, в тому числі співставну з цією зброєю, яку використовує Росія. В даному випадку я говорю перш за все про дальнобійні ракети. І це буде ескалація. Тобто Росія може використовувати будь-яку зброю, вбивати в будь-якій кількості громадян України. Отак, як ви побачили, багатоквартирний будинок у Харкові. Да, це останнє. Ну, тобто прямою наводкою б'ють саме в цивільне населення. Тобто для Росії все дозволено. Для України – ні. Ніяких дальнобійних інструментів. Стійте на колінах і чекайте, поки в вас буде прилітати ракета. Це друге, що заборонено Україні. І третє. Ну, фактично ми не маємо зброї, яку, якщо країни автократичного альянсу вже не те, що зброю дають Росії, там дрони, ракети, снаряди, міни і так далі, вони вже безпосередньо на полі бою. В той же час Україна має конкретні підписані, дивіться, гарантії безпеки, пакети допомоги, проголосований в Конгресі Сполучених Штатів бюджет на самі мілітарні пакети і так далі. Зі всього цього ми з вами отримали мізер. Ну, тобто, мало того, що вони вже безпосередньо на полі бою приймають участь, а ми ще не маємо тих пакетів зброї, про які було домовлено. Ну, тобто, уповільнення логістика, так більше того, що вона уповільна, просто ми вам даємо там системи протиракетної оборони півроку тому. Їх немає. А чому ви не виграли війну? Ми ж вам дали на 10% зброї. Чому ви досі не виграли війну? Ми ж вам пообіцяли 100, чому ви ще не виграли? Безумовно. Ми вам дали 10 танків, 10 артилерійських снарядів і 2 літаки. Ну, умовно, я умовно зараз говорю. А чому ви не виграли війну? Ми говоримо, так чекайте, там Росія, велика купа ресурсу, там Іран, велика купа ресурсу, там Північна Корея безпосередньо на полі бою. Як можемо виграти? Там Європа, війну? Яка фінансує війну, знову ж таки, закупаючи енергоресурси на території Росії. Переходимо далі. Далі, да, ви абсолютно праві. Далі ми з вами дивимося з подивом. Ми говоримо, так, чекайте. Ви нам даєте там певну кількість зброї на певну суму і говорите, що це дуже тяжко. І в той же час ви купляєте у Росії безпосередньо чи опосередковано через посередників на 207 мільярдів євро енергоносіїв, ну перш за все нафтопродуктів. Ну тобто, чекайте, Росія витрачає на війну 140-170 мільярдів євро, тобто тільки цей сегмент. Я вже не беру там все інше, я не беру товарообіги з Китаєм, з Індією, з країнами глобального півдня, не беру те, що напрацьовує Росатом і так далі. Тільки безпосередньо вашої купівлі нафтопродукту в Росії достатньо, щоб профінансувати далі наступальні дії в агресивній війні. Ну, тобто, як це все, ну, виглядає? І всі, і знаєте, що парадоксально? От повірте мені, всі прекрасно все це розуміють. Абсолютно. Давайте. Просто виходять так, дайте, і думають, ну давайте ми будемо вважати, що сукупний IQ сучасного людства десь менше 80. Давайте ми будемо говорити їм, якщо побачимо північнокорейців на території Росії, які будуть приймати безпосередню участь у війні, будемо говорити з Північною Кореєю, щоб вона цього не робила. Строго отак. Да, дивись нам. Строго дуже. Да. А якщо вони це будуть робити, ми задаємо питання. А ми поки не готові, тому що ми ще не виконали перший етап
це спілкування з великою комунікативною країною під назвою Північна Корея. Ми ще з ними не поспілкувалися, ми ж не знаємо. Може, вони точно не хочуть, бо в них же є там моральні імперативи якісь внутрішні, вони точно не хочуть воювати, просто змушені були чомусь. Ну, так Росія. Росія ж змушена була вбивати масово українців, правильно? Якби ми з ними поговорили, з Росією, то певно все виглядало б трошки інакше. Пане Михайле, чому я запитала вас і чому ми розпочали розмову з КНДР? Тому що напередодні відбувся Радбез ООН, який скликала Україна саме для обговорення відправлення військ КНДР в Росію, відповідно для участі у військових діях на території України. Представники України, звісно, з розумілих причин зібрали Радбез ООН і висловили свій протест цьому, тому що ми вже пояснили причини, тому що це прецедент і такого бути не мало би. Я дивлюся, представники Південної Кореї, реакція, може статися драматична ескалація військового конфлікту. Дана співпраця змінює кардинальну динаміку геополітичних процесів як в Європі, так і в Азії. Представники США, позиція Сполучених Штатів незмінна. Ми будемо захищати інтереси України, скільки буде потрібно, кажуть нам в Сполучених Штатах. Перемогу Росії за підтримки Північної Кореї не можна допустити. Велика Британія, сарказм, кажуть, підтримка, вочевидь, потрібна Росії, оскільки країна зубожіла і не справляється самостійно. І представники Росії, звісно, реагують на це однаково. Угода між Північною Кореєю і Росією абсолютно правомірна і не порушує жодних міжнародних норм, кажуть нам оцей лисий, який зазвичай сидить від Росії в Радбезі. Але, тим не менше, я не побачила реакції Китаю, тому що вона важлива для нас була. Сполучені Штати ж хотіли натиснути на Китай, щоб Китай натиснув на КНДР, щоб ті не відправляли війська до Росії. Я не бачу реакції Китаю. Китай не може натиснути на КНДР. Знову ж таки, мені подобаються ілюзії, да, такі, вони достатньо, ну, примітивні, вибачте. Китай мав певні впливи на Північну Корею, безумовно, тому що Китай вирішував багато гуманітарних питань для Північної Кореї. Ну, тобто, по суті, субсидіював, фінансував можливість, щоб ця країна існувала в рамках якогось там продуктового набору. Але сьогодні Північна Корея отримала можливість перейти абсолютно. Це ж не країна, яка там має домовленості, це не країна, яка буде дотримуватись домовленості навіть з Китаєм і так далі. Це країна, яка, ще раз, заточена тільки під війну. І вона шукає можливості реалізувати єдину функцію, заради якої вона створена і існує. І вони знайшли парасольку зовсім іншого типу. Росія дасть їм так само продуктовий набор, дасть ще додатково кошти, щоб можна було додатково щось там купити. Росія дасть додатково мілітарні технології, а головне, Росія буде захищати скрізь Північну Корею. І тому Китай сьогодні не має тих впливів, і це, до речі, було бажано, щоб Китай усвідомив, що ризики для Індо-Тихоокеанського регіону суттєво зросли. Це вже не просто пропагандистські будуть там наративи, коли Північна Корея, там сестра Іна, виходить і щось там говорить образливе для Сеулу. Ні, це вже буде зовсім інша складова. Але тут важливо, дивіться, тут важливо трошки більш зрозуміти контекст. От, ми маємо глобалізацію конфлікту без сумніву. Ми маємо присутність військ іншого регіону у Європі вже. І дивіться, якщо Росія разом з Північною Кореєю отримає певні результати, це буде означати, що вони можуть от в такому альянсі атакувати будь-де і отримувати результати, тому що не буде покарання ніякого. Отримувати результати і на інших напрямків. І безумовно, так як ці дві країни є мілітарними, по суті своїй, вони заточені на експансію, на війну і так далі, вони це будуть проводити. Не тільки на Корейському півострові. Ну, тобто, якщо їм вдасться сьогодні не отримати адекватну відповідь, достатньо жорстку, не просто слова там гарні, чи навіть резолюцію Радбез ООН, що ні-ні, це ж неприпустимо, давайте ви якось там подумаєте, може це все-таки не будете робити. Але якщо будете робити, ну то робіть так, щоб, ну, якби ми не бачили, певно, цього всього. І так далі. От дивіться, ще раз, проблема в тому, що як тільки вдасться Північній Кореї утриматись в зоні ведення бойових дій, я так зараз говорю, прийняти безпосередню участь, туди прийдуть інші країни, прийдуть інші авторитарні країни. Ще раз підкреслюю. Більше того, вони цей альянс збройний, вони зроблять контингент для атаки на різних регіонах. Я хочу просто подивитись, через декілька років, дай Боже, щоб ми все правильно зробили, дотиснули наших партнерів і довели до справедливого фіналу цю війну. Це єдине, що буде їм, не нам же, а їм гарантувати неможливість численних конфліктів, в яких вони будуть змушені безпосередньо приймати участь своїми вже збройними силами. Тому повернемось. Якщо я хотів би подивитись, от якби не Україна,
Де через 2 роки будуть всі ці контингенти і як Європа буде? Вона вже програла Центральну Африку. Ми ж пам'ятаємо з вами рік тому. Ми ж пам'ятаємо всі перевороти: Нігер, Нігерія, Чад, Центральноафриканська Республіка, Малі, і так далі. Ми ж пам'ятаємо, практично вся Центральна Африка сьогодні під тотальним контролем Російської Федерації чи її проксі. І, безумовно, це суттєві втрати ресурсу, енергетичного ресурсу для Європи, уранових ресурсів для Європи, інших ресурсів для Європи, яка там 20, 30, 40 років все це мала. І вони спокійно, без бою це все здали, але це тільки початок. І от мені хочеться подивитись на них, як вони будуть все це, скажімо так, заспокоювати. Тому що Північну Корею, ще раз, дипломатично, через якісь країни заспокоїти вже не вийде. Північна Корея тепер має обов'язково програти разом з Російською Федерацією. І це усвідомлює, наприклад, Південна Корея. Чи готова вона до більш масштабної підтримки України? Що я маю на увазі? Обмін розвідданими, консультації, скажімо так, додаткові воєнні ресурси для України. Частково готові вже, частково будуть готові пізніше, коли до кінця усвідомлять ризик, який виникає в тому випадку, коли Північна Корея отримає суттєвий безпосередній досвід ведення бойових дій. Я правильно розумію, північнокорейці покликані на Росію, щоб захищати кордони самої Росії, в той час, як російські військові будуть продовжувати наступальні дії на сході або ж на півдні України, тому що армія РФ, як каже речник Сил оборони Півдня, зосередила десь близько 200 тисяч військових на півдні України, включно з військами з Криму. Наразі ворог не створив, як повідомляє наша розвідка, наступальних угруповань, проте на декількох проміжках цього самого фронту є додаткові групи для ведення штурмових дій малими силами піхоти. Північна Корея буде приймати участь безпосередньо в бойових діях. Немає різниці, на якій території, першопочатково, в будь-якому випадку. І я розумію, що поки що ми говоримо про невелику кількість, 12 тисяч – це не те, що там Росія сконцентрувала взагалі по лінії фронту, як такий, да, там десь до 600 тисяч доходить, ми це розуміємо. Але безпосередньо Північна Корея буде приймати участь у бойових діях, тому що ще раз їм потрібно чітко усвідомити, що таке війна, для того, щоб цю війну масштабувати на інший регіон. І це вже очевидно. Вони не будуть виконувати функції там забезпечення, функції охорони тільки і так далі, і тому подібне. Ні, вони спочатку будуть починати, скажімо так, злагодження з російськими військами, а після цього приймуть безпосередню участь у бойових діях. Дивіться, тут питання в іншому. Тут питання, вони будуть потрошку це все робити для того, щоб зафіксувати факт участі у війні, подивитись на реакцію. Тобто вони хочуть, от як обвалили Україна, обвалила червоні лінії Російської Федерації, перенесши війну на територію Росії. Ну тобто, вже зрозуміло, немає ніяких чого. Вони лінії, про які там Росія постійно говорила. І війна в Курській області, вона чітко фіксує, що Російська Федерація готова до війни в повному обсязі на своїй території. І так далі. Готова, я маю на увазі, не з точки зору там оборони як такої, а з точки зору морального сприйняття, що війна може бути на території Росії. Так само Росія сьогодні хоче обвалити червоні лінії і показати нестабільним режимам, авторитарним режимам, що ми можемо атакувати країни демократії. Вони фіктивно говорять про те, що от є міжнародне право, є правила ведення війни, всього цього немає, і тому давайте об'єднуватись, давайте їх от атакувати, давайте знищимо Україну, давайте будемо атакувати там інші країни півночі Європи, давайте будемо думати про те, як розширити через насилля, через ескалацію наш геоглобальний колективний вплив. От про це. І, до речі, на мій погляд, сьогодні країни-лідери глобального півдня, такі як Індія і Китай, трошки спантеличені, м'яко кажучи. Тому що вони ж хотіли перебудувати от якраз такі конкурентні відносини між глобальним Заходом і глобальним Півднем на такі технологічно-економічну конкуренцію. Ну і тут зафіксувати своє лідерство, безумовно, особливо Китай, і домінувати вже там протягом наступних 50 років. Все, що робить Росія, вона обнулює червоні лінії для глобального Заходу, показує репутаційно, що вони слабкі, ми можемо їх дотискати, ми можемо з ними робити все, що завгодно, принижувати, ображати. Більше того, вони ще за це нам будуть платити гроші. Ми з вами тільки що говорили про нафторесурси, які вони купляють. З іншого боку, Російська Федерація обнуляє концепцію таку, скажімо, абсолютно, на мій погляд, здорову
конкурентну концепцію, яку просуває глобального лідерства, яку просуває Китай, Індія чи взагалі країни глобального півдня, лідерські країни, там Бразилія, Саудівська Аравія і так далі. Тобто Росія говорить, дивіться, ніхто не буде домінувати, цих ми обнулимо, принизимо, про глобальний захід, а ці будуть нас слухати, тому що в нас буде безпредельне насилля як ключовий інструмент глобального впливу. Я хочу, щоб ми це все усвідомлювали. Все, що зараз відбувається, це не просто там ми взяли 12 тисяч північнокорейців, щоб трошки повоювати, тому що нам не вистачає свого ресурсу. Так, не вистачає певного ресурсу. І якби ми збільшили, суттєво наростили удари по військовому виробництву Росії, в них би взагалі не було ресурсу саме для продовження інтенсив, високої інтенсивної, низької інтенсивності був би ресурс для продовження війни, для високої інтенсивності війни. Але вони не тільки це роблять. Вони сьогодні принижують одночасно тих потенційних конкурентів, які могли перебудувати цей світ і дійсно його створити на трошки інших умовах, але це були б, ще раз, економіко-технологічна конкуренція, а не конкуренція через насилля. Росія хоче повернутися до варварської конкуренції через домінування сили. Про удари вглиб території Росії ми ще з вами поговоримо по військових об'єктах. Поки ми не відійшли далеко від сходу, від півдня нашої країни. Аналітики проєкту Deep State оновили карту, зазначивши, що російські війська окупували ще 3 населених пункти Донецької області. Вони продовжують сунути і, знову ж таки, відмічають, що це одне з найбільших просувань, починаючи з 22-го року. Ми розуміємо, знову ж таки, завдяки чому це вдається. Але президент Зеленський сказав, що Україна не проситиме партнерів відправити свої війська на фронт після появи там солдатів КНДР. Я розумію, що ми з вами не Генштаб, я розумію, що ми з вами не в Збройних силах України, але і ми не можемо обговорювати плани, що ми будемо робити надалі, але питання одне логічне, що далі? Безумовно, ви праві, ми не можемо коментувати оперативну ситуацію на тих чи інших напрямках, це скоріше військові можуть про це говорити. Питання ще чітке і абсолютно зрозуміле. Ніхто не буде направляти сюди військових, вони бояться. Вони навіть не маскують цей страх абсолютний. Це просто якийсь там первинний страх, який навпаки тільки збільшується. Єдине, що може допомогти і що дійсно потрібно допомогти, це 10%. От я зараз сарказмом говорю. Треба ще менше дати і потім питати, а чому так, чому Росія просувається? Тобто треба дати 2% і сказати, дивіться, ми запланували 100%, ми з вами домовились, підписали всі угоди, розпланували логістику, розпланували скільки чого, куди, на які напрямки піде, а потім ми вам дамо 2%. Отак. Тобто до партнерів президент правильно говорить, ми вже не говоримо про те, що ви боїтесь, ми це розуміємо, ми публічно про це не говоримо, ви можете там казати, наскільки ви потужні і так далі, можете своєму виборцю казати, що рівних вам немає, це супер все, ми це все розуміємо прекрасно, тим більше, що в нас є практично історичний досвід, ми ж бачили, як все відбувалось там в Афганістані, неодноразово в Іраку і так далі, тому подібне, ми ж все це бачили. Ми розуміємо, наскільки всі потужні. Але ми говоримо, якщо є домовленості, тому що є математика, ми про це і рік тому говорили з вами, є математика і психологія війни. Два напрямки всього. Дивіться, з психологією в Україні набагато краще, ніж у всіх разом взятих партнерів. Це очевидно. Ми не будемо про це говорити, ми з вами це вже неодноразово обговорювали. Але математика. Ви не можете воювати, коли у вас абсолютна непаритетність. Да? Тобто навіть планування зі 100% виходячи, коли ми там запланували з партнерами таку-то кількість зброї отримати, там дальнобійної, артилерійської, немає різниці, бронетехніки і так далі. І цього було б недостатньо, тому що це було б все рівно менше, ніж колективний ресурс Іран, Північна Корея, Росія. Але цього було б достатньо, щоб ефективно знищувати. Тобто не 1000, а 3000 військовослужбовців Росії, не там 10 танків, а 50 танків і тому подібне. Тобто, виходячи з цієї математики, було б зрозуміло, щоб Росія просувалась, якби і просувалась, то набагато повільніше і з набагато більшими втратами, щоб суттєво впливало на соціальні настрої в Росії. Але ви навіть від цього мінімуму, математично обрахованого мінімуму, тому що є мінімум, оптимум, є максимум і так далі. Ви навіть від мінімуму дали там 10%. Безумовно, чи подобається вам дивитись, коли ви говорите, ми такі круті, в нас така економіка, ми можемо все купити, ми навіть Росію можемо посадити за стіл переговорів і купити, тому що вона буде зацікавлена в тому, щоб ми її купили, чи вона буде корумпувати нас, і ми готові до цього. Але як же так? Є математика, у вас є формули всі, подивіться на ці формули.
Подивіться, поплануйте, скажіть про математику, оцініть, якщо розвідка працює. Тому що в мене є певний сумнів, що у партнерів, країн-партнерів розвідка на достатньо високому рівні працює. Ну, тому що і напередодні вторгнення, ми ж пам'ятаємо, особливо європейські розвідки, що казали про Росію. І ми бачимо, як вони оцінюють армію російську, вони вважають, що це найпотужніша армія досі. Хоча, очевидно, що вона воює кількістю старого ресурсу. Ну, безумовно, кількість має значення. Безумовно. І, безумовно, навіть зі старим ресурсом, з великою кількістю, ти можеш просуватись. Тому що тобі байдуже до життя людини, тобі байдуже до кількості витраченого там ресурсу снарядного і так далі, амуніції і тому подібне. Але порахуйте математику, будь ласка. Ну, не хоче Україна бути окупованою. Ну, не хоче Україна, ну, на різних рівнях, щоб людей вбивали. Ми розуміємо, що таке російська окупація. Ми це бачили. Це очевидно. І Росія розуміє, що якщо вона буде нас доокуповувати, вона буде нас знищувати, вона хоче це зробити. Це як пам'ятаємо, да, пані Мейер, яка сказала, проблема в тому, що ми якщо ну, якби перестанемо чинити спротив, то ми просто загинемо, нас просто не буде. Ну, так само і Україна. Ну, тобто, треба ж це усвідомити. І коли ми говоримо про ресурси, це не абстракція якась. Коли ми говоримо, що дві ракети проти 2000 ракет, ну, це неспівставно. Хоча б 200 ракет, які будуть точно летіти, тому що вони високотехнологічні, точно попадати в цілі. Які? Ще раз, на території Росії вже зрозуміло, що якщо обнулити там логістику в глибину до 500 кілометрів, я пам'ятаю, міністр оборони Сполучених Штатів говорить, так, а чого вам треба атакувати Росію? Вони ж все перевели там на далеку відстань. Що вони перевели? Вони перевели стратегічну авіацію. Ну, по-перше, є інструменти, які дозволяють її досягнути і на відстані тисячі кілометрів. Просто треба це все масштабувати. Але що перевели? Логістику? Склади перевели? На відстань тисячі кілометрів? Тактичну авіацію перевели? Гвинтокрили перевели? Що таке? Вони всі знаходяться від лінії фронту, ну, чи від кордону з Україною на території Росії на відстані 100, 200, 500 кілометрів. Це все можна уразити. І якщо ти це все знищуєш масштабно, то що Росія на поле бою буде підтягувати? Який ресурс вона буде підтягувати? Тут же хочеться згадати і іншу цитату про те, що у нас немає ядерної зброї, але ми можемо її застосувати. Але ж президент каже про те, що Україна не виготовляє і не планує виготовляти ядерну зброю. Тому що щойно ми не почнемо свій рух до ядерної зброї, відповідно, ми залишимося одні, тому що наші партнери скажуть, ви порушили всі міжнародні правила, вибачте, Україна, тепер ви самі за себе. З однієї сторони, ми маємо 10% з того, що вони нам пообіцяли, і цим захищатися нереально тире дуже важко. З іншої сторони, ми не можемо вийти на самозахист, тому що нам не дають, знову ж таки, по міжнародним правилам відновити свій ядерний статус. Нам не дають неядерного арсеналу, ну тому що про тамагавки вже розказує вся західна преса. Те, що було ще вчора таємним, на сьогодні вже стало явним. І який у нас вихід? Я розумію, що ми маємо розраховувати самі на себе, але я не є прихильником ядерної риторики взагалі. Я вважаю, що це мало бути вже давно знищено у всіх країнах, і тому що це зброя, ну, абсолютно, це не зброя стримування, це зброя отакого піар-шантажу. І абсолютно точно усвідомлюю, що для України це не шлях. Для України є інші напрямки. Перше, це треба тиснути на партнерів і все ж таки змінити оцю математику. Тиснути, тиснути і тиснути. Говорити, ну дивіться, є ризики і так далі. Треба хоча б виконувати те, про що вже є домовленості. Хоча б, ми вже не говоримо там про якісь інші речі, масштабовані речі і так далі, але хоча б виконати. Спочатку треба те, що домовлено. Треба тиснути. Це такі внутрішні, зовнішні, на різних майданчиках переговори. Тут треба менше пафосу, більше роботи, кропотливе, вміти вести переговори на різних рівнях і так далі. Це те, що має робити Україна. Я думаю, що в якихось там, в нас є непогані країни-лобісти, які будуть до цього долучатися, ефективно також будуть працювати. Це і країни Балтії, і країни Північної Європи, і та ж Польща при всіх там, скажімо, складнощах наших двосторонніх відносин і так далі, і тому подібне. Це перший напрямок. Другий напрямок – інвестиції в різні виробництва, в тому числі ракетні виробництва на території України. Тут потрібні і ліцензії, і спільні виробництва і так далі. Знову ж таки, цим можна займатися, і сьогодні Україна це робить, по цьому шляху йде. І це непогано.
Мені здається, що це взагалі єдиний по суті шлях. На жаль, Україна чомусь по цьому шляху не йшла з 2014 року. Я не зовсім розумію, чому. Ну, тобто, ми можемо це обговорити, але це вже не має ніякого сенсу. І так далі. До 2014 року також не йшла, там теж були свої причини, суб'єктивні, об'єктивні і тому подібне. Але маємо те, що маємо. Але щодо, наприклад, оцих секретних додатків, для мене це дивно, що газети це обговорюють. Ну, це ж секретні додатки, безумовно, це ж про війну. З цим треба дуже обережно. І все ж таки, коли ми говоримо про третій пункт плану перемоги, він абсолютно, на мій погляд, логічно виглядає. Надлогічно. Це про неядерні стратегічні ракетні комплекси, які мають, ну як, по суті, це бази, які мають бути створені в Україні. Тому що під час війни це тільки можна зробити. Тому що ми пам'ятаємо, коли раніше говорила Україна, ми хочемо, щоб тут були присутні наші партнери з військової точки, з мілітарної точки зору. Росія казала, ні, це неможливо. Сьогодні війна, гаряча фаза. Сьогодні от всі ці неможливості можна обнулити. І Україна говорить, давайте так, зафіксуємо, як тільки ці бази, тільки ракетні стратегічні комплекси будуть створені в Україні, це суттєво буде впливати на усвідомлення Росії, що буде далі. З точки зору, тому що якщо ми беремо дальнобійний інструмент, особливо з дальністю там 2,5 тисячі кілометрів, ну мається на увазі 1,5-2,5 тисячі кілометрів, і якщо їх буде достатньо, то це суттєво повпливає, тому що практично всі ключові цілі, великі військові об'єкти Російської Федерації будуть в зоні ураження. І тобто, мало того, на сьогоднішній день зрозуміло, що російська, скажімо так, перепіарена система радіолокаційного контролю і протиракетної оборони не є такою дієвою, як Росія про це заявляла. Тому, безумовно, це був би дуже-дуже ефектний крок, якби в Україні проти Російської Федерації були побудовані ці ракетні комплекси. Питання в іншому. Навіщо, якщо ви ще не прийняли рішення, навіщо ви це все зливаєте і обговорюєте в газетах? Ну, якщо обговорюєте, то пропонуйте якісь варіанти, знову ж таки, тому що... Як каже президент України, перед Вашингтонським самітом партнери заявили, що не готові ухвалити рішення про запрошення України до НАТО, але дадуть 6-7 систем ППО, які захистять небо України. Досі ми не отримали цих систем. Ми готуємо Україну до зими, яка буде вирішальною і з відключенням світла, але деякі партнери, знову ж таки, продовжують не дотримуватися свого слова. Тобто і запевняти нас, і запрошувати нас до НАТО не готові. І дати нам той захист, яким ми можемо себе захистити, не готові. І невідомо взагалі, до чого готові. Тобто не хочеться, знаєте, зараз ширити зраду максимально, але виглядає все доволі таки сіро. Ні, це не зрада. Це треба просто працювати, продовжувати тиснути, працювати, говорити, відверто говорити, щось говорити публічно, більше говорити не публічно, і Україна це робить і так далі. Іноді і в публічний простір говориться. Дивіться, я так зрозумів, що для країн-партнерів, для них головне продати слово, а не головне продати діло. Чому виборці періодично не голосують за традиційні консервативні партії, там чи там немає різниці якої орієнтації, правої, лівої і так далі? Тому що виборці люблять безумовно купити слово, але потім хочуть після слова певне діло. А потім вони розуміють, що слово продається, ще одне слово продається, ще одне слово, а діла немає. Отак само, як з нами. Дивіться, ми не готові до чого. Тоді ми говоримо, от в нас є логіка, в нас є логіка. От формула миру, дивіться, на субстраті під назвою міжнародне право будуємо переговорний процес. Але Росія не сяде за стіл переговорів, тому що Росія звикла взагалі вести переговори через ультиматум, як такий. Ну, тобто не використовуючи інструменти міжнародного права. Тоді що треба? Треба примусити. От дивіться, от логічний план перемоги, де чітко прописано, скільки якої зброї, як це буде впливати на Росію, які будемо удари наносити. Для того, щоб убезпечити себе з точки зору там політичних, економічних ризиків, давайте про фіксуємо запрошення до членства НАТО. Ми розуміємо, там далі процедура, треба буде там відповідати певним протоколом. Зрозуміло це. Але зафіксуємо, знімемо ці спекулятивні питання з порядку денного. Зафіксуємо, що вже бази України для того, щоб Російська Федерація не атакувала Україну в наступних там етапах якоїсь ескалації і так далі, і тому подібне. Тобто логіка абсолютно чітка, математично виверена, все пояснено, оце причини, оце наслідки, оце треба робити і так далі. Добре, все є. Далі ми говоримо, якщо ви до цього всього не готові, дайте альтернативу. Ну, тобто, поясніть альтернативу. Тільки альтернатива має бути також логічно пояснена. Тому що якщо ви говорите, давайте сядемо за стіл переговорів з Російською Федерацією і давайте віддамо їм щось, тому що це компроміс, ми говоримо, чекайте. Що таке компроміс? Ви розумієте сенс слова компроміс? Є класична окупаційна війна. До нас прийшли на нашу територію. У нас немає спору з Російською Федерацією, немає спірних територій, немає нічого, що потребувало б якогось компромісу. Є агресія на нашій території.
І компроміс в такому випадку це виглядає стимулюванням агресора. Ви віддали агресору. Так, він не вирішив завдання окупації всієї України, але він частково забрав. Більше того, як тільки ви йдете на компроміс з Росією, ви по замовченню говорите Російській Федерації, ви не є злочинцем. Ви не вчинили факту агресії, ви не вчинили військові злочини. Так, щось там було, але ми не розуміємо, що це. І ви не платите за це. Ну, тобто, більше того, ви говорите агресору, добре, ми готові піти вам на поступки, тільки ви зараз зупиніться. Що буде робити агресор? Він простимульований далі вести агресію. Це ж очевидні речі. Тому це не альтернатива. Мир на рівні поступок Російської Федерації, а скоріше заморозка другого етапу війни на умовах Російської Федерації – це не про мир, це не про альтернативу. Далі говоримо. Добре, це не альтернатива. Не готові ви до плану перемоги. Тоді до чого ви готові? Ну, системи ПРО, як ви правильно говорите, 6-7 систем було обіцяно, їх немає на сьогоднішній день. Тобто ви тоді готові до того, ви це усвідомлюєте, ви готові до того, що Росія буде наносити удари по нашій енергоструктурі, щоб заморозити велику країну. Зрозуміло, генерацію, розподіл і так далі, тому подібне. А яка тоді у вас логіка в цьому процесі? Ну, тобто передати систему, яка у вас на складі стоїть, щоб збити надзвукову крилату ракету чи балістику, ви не готові? Тоді яка логіка в тому, що ви хочете подивитися, як буде знищена енергосистема України? Ну, в чому логіка? Ми хочемо... Ви маєте право, дивіться, Кать, я просто говорю, будь-яка людина має право на будь-яку позицію. Просто хочеться зрозуміти, коли це йдеться про життя і смерть, хочеться зрозуміти логіку цієї позиції. А її немає. Просто немає. І тоді що ти робиш? Тоді ти повертаєшся, говориш, ну ми спробуємо дипломатично натиснути на країну, з якою дипломатичних відносин ні в кого немає, на Північну Корею. І дивіться, вони нікого не слухали ніколи, взагалі ніколи. Вони заточені під війну, але ми спробуємо дипломатично на них натиснути. Ви розумієте, що вам в очі говорять маячню, просто, відверто. Отак стоять на вас, дивляться і говорять, ми будемо пробувати на них натиснути. А ви колись це робили? Ні. Є якісь інструменти впливу? Ні. А вони будуть вас слухати? Ні. Вони будуть виконувати те, що ви попросите? Ні. То навіщо ви це говорите? Для кого? Ну в чому логіка отаких слів? Є дві реакції на страх. Це або біжи, або замри. Відповідно, у мене таке відчуття, що зараз весь західний світ, наші партнери, вони завмерли. Чи то від страху, чи то від нерозуміння, що робити далі. Тому що Путін дає там ядерну зброю Білорусі, вони кажуть, ну, що ми можемо з цим зробити? Міністр оборони Південної Кореї Кім Енхена заявив, що у планах у Північної Кореї отримати передові технології, зокрема в галузі ядерної зброї в Росії в обмін на відправлення своїх військ для участі у війні проти України. Захід мовчить. Ми кажемо, дайте системи ППО, щоб ми могли себе захистити. Кажуть, підождіть, нам треба пошукати. Росія продовжує тиснути на Сході і просуватися в темпах 22-го року. Минулого року вони були дуже сильно занепокоєні, що навіть Еммануель Макрон говорив про те, що готовий надати військових на підтримку України. Зараз про це вже ніхто не говорить, і президент України каже про те, що нам не треба військові, дайте нам зброю, щоб ми могли себе захистити, щоб ми могли протистояти цій самій силі. І знову таки, все це зводиться до того, що ми не готові дати вам запрошення до НАТО. Ми, в принципі, ні до чого не готові. Готові чи не готові, для нас з вами це немає різниці. Для нас з вами важливо продовжувати наполегливо пояснювати логіку історичного моменту, тих процесів, які відбуваються, необхідність отримання в рамках коаліції, яку була створена не заради красного слівця, да, червоного слівця, треба отримати необхідний інструмент для ведення об'єктивної оборонної війни. Це питання дипломатичних зусиль України. Це питання переговорних зусиль України. Це питання непафосних позицій України. Це питання консолідації України саме на зовнішніх ринках, там, де йдуть дискусії. Тобто, я розумію, що було бажано, безумовно, коаліції усвідомити ризики всі, але якщо ти далеко від війни, і тобі здається, що ця війна там і закінчиться, то, безумовно, ти не відчуваєш того, що насправді відбувається. Ну, тому що в тебе є там необхідність вибори виграти, чи там подумати про те, що на півдолара там здорожчала ціна на якісь продукти і так далі, тому подібне. Ну, і треба це щоб обговорити, як же так? Ми ж втомились від війни, дивіться, у нас на півдолара все піднялось. Ну, це ж страшно.
що там Україна? Там вмирає просто люди, а тут в нас вже тут трошки ціни піднялись. Але дивіться, в нас є своя позиція. Я просто хочу, щоб ми не трошки не депресували по цьому. На рахунок цього всього. Чому? Тому що Захід веде себе так, як звик вести себе останні 30 років після розпаду Радянського Союзу. Вони живуть в кінці історії. Вони думають, що не буде ніяких великих конфліктів, ескалацій і так далі. І сьогодні вони шоковані. Але вони шоковані, і тому реакція людей, які звикли до такого іншого типу поведінки, коли людина адаптована до шоку, да, до кризи, вона швидко стає антикризовою, вона приймає рішення, вона розуміє, вона аналізує і так далі. От Україна – це такий собі антикризовий центр сьогодні. Він приймає рішення, виходячи з реалій. Інші наші партнери, вони живуть ще в стані шоку. А шок іноді не дає можливість приймати рішення. Вони просто відвертаються від необхідності. Перше – проаналізувати, що відбувається. Друге – прийняти рішення. І третє – головне – виконати прийняті рішення. Не просто проговорити, а виконати. І нам треба тиснути саме сюди. Треба пояснювати, приймайте рішення, аналізуйте, приймайте рішення. Давайте закінчимо справедливо те, що вже йде. І більше того, справедливість в цій війні, вона дозволить переформатувати багато різних відносин, в глобальному сенсі цього слова, переформатувати міжнародне право, зробити роботу над помилками, трошки додати інструментів превентивної дії для міжнародних інститутів і так далі. Тобто багато чого можна буде вирішити, в тому числі прибрати багато спекуляцій, на підставі яких поступово ми якраз просувались до нової холодної війни після розпаду Радянського Союзу. Оце все треба зробити. Але що ми можемо робити? Ще раз, ми можемо робити тільки дві речі. Перше, ефективно працювати на переговорних майданчиках. І друге, ефективно продовжувати робити те, що Україна робить, захищаючи себе. Хочу запитати вас ще про університет спецназу імені Путіна в Чечні, але перед цим ще поточню, тому що деякі експерти говорять про те, що, ми розуміємо, 5 листопада вибори у Сполучених Штатах, ми розуміємо, що до цих виборів вже чекати чогось конкретного від Джо Байдена не варто, тому що всі зараз зосереджені на тому, хто ж буде наступним президентом Сполучених Штатів Америки, але так влаштовані вибори у Сполучених Штатах, що між виборами і до того, як новий президент займе свою посаду, відповідно, є певний період часу. І в цей певний період часу ще можуть відбутися певні зміни. Або ж дані можуть бути якісь обіцянки зі сторони Сполучених Штатів, або ж допомога, на яку ми очікуємо. Ми тут ще маємо якісь, рожеві окуляри, або ж надії на те, що в оцей період часу від виборів до того, як новий президент вступить в свої права, щось може відбутися? Може відбутися. І тут в нас з вами надвеликі рожеві окуляри, бо ми їми користуємось вже 2 роки і 8 місяців практично. Я маю на увазі по відношенню до ключових партнерів. Але щось може відбутись. Питання в іншому. Питання в тому, що слова, ви ж нам сказали, можна сказати багато гарних слів. Чи потрібні нам з вами гарні слова? Це ж вже очевидно, що, наприклад, слово, якщо ви побачите північних корейців на полі бою, ви маєте їх знищувати, це дуже важливо для нас. Ми б самі не зрозуміли, що це треба робити, це ж точно. Ми ж не знаємо, що треба зробити з агресором, який привів другого агресора на нашу територію. Але слова, на жаль, слова, я ж про це вже казав, слова – це головний продукт сьогодні глобального політичного процесу. Все інше, дії – це трошки складніше. Для авторитарного альянсу, як з'ясувалось, дії, навіть якщо вони йдуть в розріз міжнародним правом, це хліб, на якому побудовано все. Для нас дії, трошки, м'яко кажучи, розходяться зі словами. Тобто слова дуже гарні. Чи буде щось більше, крім слів? Думаю, що буде, тому що, знову ж таки, я завжди залишаю такі трошки місця для того, щоб сказати, що все ж таки є люди максимально інтелектуальні в оточенні тих чи інших кандидатів, президентів, я маю на увазі різні країни, які готують дуже якісні аналітичні продукти, які дають повне розуміння того, що очікує демократичні спільноти, якщо. І там далі перелік ризиків, які виникають, якщо все відбувається далі, як відбувається сьогодні. Продовжується, як відбувається сьогодні. І тому я хочу, щоб просто ці люди домінували. Ці люди, які є об'єктивними, які готують гарні аналітичні
скажімо так, продукти, які чітко пояснюють природу війни, які чітко пояснюють ризики, які мають ще певну харизму, які можуть цю харизму, цією харизмою продавити, розуміння того, що насувається на демократичну частину людства. Наступного разу ми з вами вже будемо обговорювати результати виборів у Сполучених Штатах, але я ще хочу кілька хвилин зайняти для того, щоб обговорити цей удар по Чечні і по спецназу імені Путіна, тому що спочатку, по-перше, це перший, відповідно, подібний удар відбувся по території Чечні. По-друге, спецназ імені Путіна. Спочатку Кадиров казав про те, що постраждав лише дах, потім сказав, що ніхто не постраждав і ніхто не загинув, а потім сказав, що він обов'язково за це помститься і поверне своє додому, хоча ми нічого не забирали, я не бачила, щоб якісь українські дрони щось звідти виносили. А по-третє, він сказав, що на кожному стратегічному об'єкті на території Росії або Чечні наразі тримають українських військовополонених. Ця практика була під час Другої світової війни. Мене цікавить реакція ООН, Червоного Хреста і, відповідно, наша реакція. Чи є щось подібне, чи могли вони щось подібне зробити, тримати наших військовополонених на стратегічних об'єктах? Десь вони тримають, однозначно, тому що це Росія. Ви абсолютно праві, це нащадок цих, скажімо, репресивних технологій, геноцидних технологій, які використовувалися в Другій світовій. Це безумовно, але встановити, де хто як знаходиться, неможливо, тому що тут я переходжу до питання, не працює, безумовно, і не хоче працювати ні моніторингова місія ООН, яка мала б встановити ці факти, ні тим більше Міжнародний комітет Червоного Хреста, вони не працюють, ну там і на півмісяця, вони не працюють, якщо ми говоримо про Чечню, вони не працюють, і тому ми з вами не отримуємо ніяких даних, та їм байдуже, і вони все рівно, вони отримують донати, вони працюють там, де вони хочуть, вони фінансують, там, чи співфінансують якісь свої там програми, вони себе почувають дуже комфортно, в небезпеці, дуже добре там снідають, обідають, вечеряють і так далі. Їх мало обходить, що там хтось порушує уложення Женевських конвенцій по обходженню з військовополоненими чи з цивільними полоненими. Це абсолютно треба вже закінчити тему, що ООН чи там Красний Червоний Хрест може якось впливати на якісь процеси. Тепер щодо удару, не впевнений, що це Україна зробила. Чому? Тому що там починаються певні події на Кавказі, ну, тобто є Дагестан, є Інгушетія, в яких абсолютний конфлікт. Після, ви пам'ятаєте, там була перестрілка в центрі Москви навколо великого маркетплейсу Вайберлін, там як він там називається? І так далі. Там йдеться про 10-15 мільярдів доларів товарообігу. Безумовно, там потужні навколо цього події відбуваються. І тому я не впевнений, що атакують Чечню сьогодні Україна, а не атакують там сусіди, які хочуть перерозподілу. Тим більше, що вони розуміють, що все, що, знову ж таки, дивіться, от все, що продавав Путін про свої збройні сили, армію, воно не відповідає дійсності. Все, що продавав Кадиров щодо армії, своїх там спецназів, не відповідає дійсності. І це розуміють інгуші, це розуміють дагестанці. Там багато є питань, таких сусідських питань, м'яко кажучи. Я думаю, що якби Україна вже сьогодні масштабувала удари по території Росії, там був би зовсім інший соціальний настрій, про що психосоціальний настрій, про що я постійно говорю, то тоді по ці події вже були б активізовані, і ми б бачили з вами зовсім іншого рівню війну, внутрішню війну, в тому числі на території Кавказу. Пане Михайло, дякую вам за розмову. Дякую. Радник глави ОФІСу президента Михайло Подоляк був з нами на зв'язку цієї години. Дякую всім, хто був з нами у цьому стрімі, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цим відео. Робіть так і надалі. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал 24-го каналу і на YouTube-канал пана Михайла Подоляка. Побачимося з вами. Бережіть себе і па-па.